кони, так що. Вилітає, що одної машини не витягне. І так ці. Одна машина не треба. Тільки. Це в ідеалі це краном треба її витягнути. Бордюр який, бля, серйозний. Це треба кран називати, на МЧС. Кран. Ну, блін, їм віднее, не МЧСники, знаєш. А что вони, шо, вони, шо, машини тянуть кожен день? Вони за такого бордюра не тянули, 100%. Вони пожари тушать, що вони, машини тянуть з річки кожен день. Це краном зацепити треба з тої сторони, щоб він підняв її, поставив на ноги. Тут же шнілку. Блин, зараз тому ричагу зараз піздец. Вона ж лежить на болоті фактично. Там не болото, а сев, но сано. Какая фиг разница там. Ребята, отойдите оттуда, где натяжка трасса, отойдите оттуда, не дай бог. Блядь, не дай бог, урвется, капец будет. Ее никто не тянет, ее тримают, чтобы она дальше. Ну тримают, ну понятно. Так, это у нас Hyundai Santa Fe. Шо, поплоду. Трохи не розчитав. У нас поліція була пожарна частина, рятівники. Це турбаза тропікарка. Оце подарик, блядь. Оце наше штуки посеред лісу їхати. Окунувся в місто водитель, місто він окунув машину на водохреще. Це коньки треба з собою возити на шахті. О, там ще ці, там ще ходять. Да, я бачу, бачу. Давай, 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 давай
Thank you.
І замітили, що все МЧСники стоять, люди переворачують. МЧСники з машини там. Курять бамбук. Люди всі, звісно, підорадуються, всі допомагають.